Привіт-привіт, малятка! Сьогодні я розповім вам про домівку вовків. Вони влаштовують своє лігво у густих та важко досяжних місцях. Але ж обов'язково біля водойми, озера чи річки. Вовки ретельно маскують своє житло. А коли звідкілясь повертаються додому, то вдаються до всіляких хитрощів, заплутуючи свої сліди, щоб, бодай, ніхто не дізнався, де ж вони живуть. Ось такі хитрючі. Ну, пока, малята, бувайте.